Місцева волонтерка Галина Мазур, яка збирає кошти на лікування хлопця, каже, сьогодні спілкувалася з матір'ю Миколи Наталією Трофимчук. Вона розповіла, що перша операція, яку хлопцю зробили в Київському центрі термічної травми і хірургії, тривала більше 4 годин. Зробили і сказали, ніби і зараз ми чекаємо тиждень часу на приживлення. Це дуже багато вони зробили, бо тому що ще повідрізали тут в Тернополі, вони робили, дуже гарно зробили. Ну і там вже доробляли цього. Зараз малий ніби в стабільному. Тяжкому, на стабільному стані. Як мама нам сказала, ми так, як її там сказали, ми до неї передзвонили, і вона нас повідомила, що операція закінчилася, ніби щасливо, добре. Малого в реанімації, тиждень буде дитина лежати в реанімації. Щоб головне, щоб прижилася, це все, що вони йому зробили. Ну, щоб ручку зберегти. Галина Мазур додає, на сьогодні на лікування хлопця волонтери зібрали 47 тисяч гривень. Каже, скільки грошей ще потрібно, наразі невідомо. Буде так, з карточки волонтерської цієї і на карточку лікарів, вони будуть зв'язуватися з нами. І ми будемо зразу, скільки вони будуть казати, яка сума потрібна, і ми зразу будемо накидати цю суму. У закритій трансформаторній підстанції, яка знаходиться поблизу місцевого дитячого садка, сьогодні працівники Теребовлянського району електромереж відремонтували двері та відновили попереджувальні знаки. Тільки повісили висячий замок, робили написи, поновили написи ЗТП 457, тобто закрита трансформаторна підстанція номер 457, поновили написи РУ 10 кВт, тобто напругу тут 10 кВт і номер телефона диспетчерський. Включіть, знаходиться диспетчерський. Тобто, що перед виїздом до бригади до роботи, їм видають ключі під розписку. Василь Стецишин заводить нас у середину трансформаторної підстанції. Розповідає, усі комірки всередині на момент, коли там гралися хлопці, були зачинені. Як ви туди влізли? Я не можу вам об'яснити. Закрита комірка, та комірка закрита. Тут такі пошкоджені громорозрядники, замінили їх. 12 років скільки має? 1,40 м приблизно. Значить він мусив щось руками махати в тій комірці більше нічого. Тому що не місць 10 тисяч вольтів напруги. За словами Василя Стецишина, на ці роботи витратили близько 500 гривень. Ми зараз знаходимося у сусідньому до Ілавча селі Глищава. Тут поблизу місцевої школи також стоїть закрита трансформаторна підстанція. За словами головного інженера Теребовлянського РЕМу Василя Стецишина, сьогодні працівники її перевіряли. На території Теребовлянського району є 66 таких закритих трансформаторних підстанцій, каже Василь Стецишин. Їх також перевірятимуть працівники Теребовлянського району електромереж. Також ми побували в місцевій школі, в якій навчається Микола Трофимчук. За словами заступниці директорки цього навчального закладу Мирослави Лотоцької, для школярів провели додаткові інструктажі з техніки безпеки. Кожен класний керівник в своєму класі провів додаткові бесіди з даного питання. Пояснювали їм про те, як поводитися з приладами, які знаходяться під напругою. Пояснювали, як надавати першу медичну допомогу, якщо сталося ураження електричним струмом. Богдана Сарабун, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопільщина.